Пуск тепла у Миколаєві та пожежа на сміттєзвалищі. Свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. Доброго ранку, в студії Валентина Гурова. У Миколаєві триває запуск тепла на об'єкти житлового фонду та установи соціальної сфери. За інформацією Департаменту житлово-комунального господарства міської ради, станом на 6 листопада 2018 року всі котельні комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» та котельня державного підприємства «Зоря-Машпроект» розпочали подачу теплоносія. У 598 будинках із 1581, які мають централізовану систему теплопостачання, відкриті засувки. Технологічний процес подачі теплоносія до всіх будинків триватиме 4 доби. Це необхідно для того, щоб система теплозабезпечення працювала збалансовано і теплогенеруючі компанії уникли підвищеної аварійності під час запуску тепла. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем, але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Миколаївська ТЕЦ сьогодні запустила другий котел та заповнила центральну мережу. Як тільки температура теплоносія досягне 40 градусів, він буде поданий до будинків. Зранку 7.11 розпочато підключення соціальної сфери, тобто зараз іде підключення лікарняних, дошкільних закладів, закладів культури, освіти, школи та інші. Підключення всіх категорійних споживачів плануємо закінчити до 8 листопада. Що стосується температурної мережі, на даний час вона відповідає затвердженому температурному графіку. І після підключення всіх споживачів почнеться робота з налагодження гідравлічного режиму. Взагалі плануємо закінчити за 5-6 днів всіх споживачів. Миколаївська ТЕЦ подає тепло у 639 житлових будинків та у 102 об'єкти соціально-культурної сфери. Усього ця теплогенеруюча компанія обслуговує 88 об'єктів в Інгульському, Центральному і Заводському районах. Ми поки що почали без дефектів. Нас це дуже тішить, тому що ми ціле літо готувалися до того, тобто були випробування восени. Ми починали, ремонтували наші мережі, підготувалися. Як ви бачите, наша робота спільна. Я дякую колективу ТЕЦ, я дякую розуміння місту за те, що давали своєчасно розкопувати, виконувати роботи. Тобто всі наші зусилля дали взнаки. За даними, на 16-ту годину Миколаївська ТЕЦ вже подала тепло до 53 житлових будинків, 16 дитячих садочків, 11 шкіл та 21 лікарні. Усього тепло подано на 101 об'єкт, що становить 10% від усіх споживачів, які користуються послугами ТЕЦ. Олена Міщенко, Артем Білібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Увечері в середу 7 листопада на звалищі біля села Мішково-Погоріливе загорілося сміття. З'явилось одразу кілька вогнищ відкритого горіння, дим йшов у бік міста. На місці працювало відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, притягували трактор, керівництво звалища шукало водовозки. Збірна Миколаївської області здобула дві медалі на чемпіонаті України з боксу серед юніорів, що проходив у Одесі. Миколаївський супертяж Дмитро Берюх у ваговій категорії понад 80 кілограмів завоював срібло. У півфіналі він переміг херсонця Валерія Шульгу, а в фіналі поступився киянину Дмитру Баблюку. Бронзовим призером у ваговій категорії до 63 кілограмів став боксер з Первомайську Єгор Соловей. І це була остання інформація випуску. Ми побачимось з вами вже о 8:00 на телеканалі «Миколаїв», а наразі передаю слово у студію «Нового дня».